30-річчя української прокуратури – так, загалом можна назвати свято, хоча за ці роки структура неодноразово підлягала реформуванню. У 2019 році наказом президента був введений в дію новий законопроект, який передбачав ліквідацію військових прокуратур і, відповідно, посади головного військового прокурора, зменшення штату прокуратури і призупинення діяльності кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів до 1 січня 2021 року. Тим часом новий закон дав право генеральному прокурору в разі потреби створювати спеціалізовані прокуратури на правах структурного підрозділу Офісу генерального прокурора обласних чи окружних прокуратур. Таким чином, з 1 січня 2021 року запрацювала оновлена спеціалізована прокуратура у військовій та оборонній сфері Південного регіону. Ніщо на світі не перебуває в сталості, все змінюється. І також органи прокуратури в останній час пройшли через складний період реформування. Кожен з прокурорів відчув це на собі. Ми пройшли через атестації, тестування, через складні співбесіди. Але ті, хто зараз знаходяться в цій залі, це переможці в цьому складному процесі. Прокуратура дійсно змінюється, і це видно по всіх чинниках. Я надію, що це помічає мене тільки ми, які є безпосередніми учасниками, безпосереднім, скажімо так, авангардом цього процесу. Це помічає і суспільство, це помічає і військове командування, з яким ми плідно і постійно співпрацюємо. Кращим співробітникам спеціалізованої прокуратури, а також ветеранам служби, було вручено цінні подарунки та відзнаки. Відзнака називається «За сприяння збройним силам». Ну, скільки людина, будучи полковником, полковника сприяла за свою службу збройним силам, стільки не переміряти. Ну, тільки зараз ця нагорода знайшла, попав в органи прокуратури. Привітав працівників прокуратури і командувач Військово-морських сил Збройних сил України Олексій Неїшпапа. Я себе особисто вітаю, що колективу Військово-морських сил. Вітаю вас з Днем прокуратури. Бажаю щастя, успіхів, наснаги, терпіння, не знаєте, впевненості. Тому що ми повинні всі бути впевнені і щоб всі ми мали відчуття захищеності. Командувач військ оперативного командування «Південь» Андрій Ковальчук відзначив тісну співпрацю двох структур. На жаль, і війна вона принесла не тільки нам роботу, а й вам відповідно. І одна з робот – це захищати. Захищати військових. І ми дійсно цінуємо вашу роботу і повірте, що без вас складно. Я кожному дякую від кожного солдата, від кожного офіцера. Вибачайте, що ми вас дійсно не даємо вам спокою, да, нагружаємо вам. Це наше, ми розуміємо, що це теж наше недопрацювання. І, напевно, не тільки наше, а в цілому в системі і Збройних сил, і в системі суспільства. Я вам бажаю традиційно міцного здоров'я. Кожному з вас дякую за вашу плідну роботу. Бажаю успіхів во всьому, везде. По життю я вам бажаю тільки все на плюс, на отлично і на залік. Наприкінці офіційної частини урочистого вечора для всіх присутніх відбувся святковий концерт.